пандуси для маломобільних людей, ліфт та нова стеля. У Дніпровському центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 4 завершили капітальний ремонт першого поверху. Ольга після реконструкції побачила лікарню вперше. Каже, змінами вражена. Я тут, в цьому районі, проживаю багато років, наблюдалась сама в цій поліклініці. Потім дочь моя тут наблюдалась. І ми так привикли к этому мрачному інтер'єру, що невозможно було представити, що із цього можна щось сотворити таке позитивне, сучасне, світле. Лікарні понад 40 років, реконструкція в ній вперше. Головна лікарка каже, умови для роботи працівників були жахливі. Про нові умови лише мріяли. Моя мечта завжди була оказувати медицинську допомогу в комфортних умовах. Я в медицині працюю з 17 років. Даного прорыва я еще не видела. Поэтому работать в данных условиях хочется лучше, дольше. За два місяці на першому поверсі замінили комунікації та вікна, відремонтували кабінети, вбиральню, ліфт, санітарну кімнату, гардеробну та коридори. Медики задоволені, кажуть, лікарню тепер не впізнати. Раніше у нас протікала криша, раніше у нас тут затікало все, був грибок. Зараз, як бачите, все світло, красиво, чисто і дуже приємно. У центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 4 Дніпра обслуговують до 8 тисяч пацієнтів. Серед них майже 3 тисячі дітей. На ремонт з міського бюджету виділили орієнтовно 11 мільйонів гривень. У міськраді запевняють, реконструкція триватиме. Марія Требушенко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».